зібрала для себе декілька предметів, які дійсно я полюбляю в своїй квартирі, якими я користуюсь часто, не які я, можливо, дивлюсь часто, або чомусь з ним роблю. Коротше, ви мене зрозуміли. Хочу зробити це відео максимально розслаблене, не тільки тапити, скретчити, а ще й розповідати, звідки мене з'явився той чи інший предмет, яка з ним історія і таке інше. Давайте не будемо затягувати, я вам одразу покажу. Перше, що я притащила до вас сьогодні, це ось такий великий німецький підручник, який називається Орієнтірунгскурс. Насправді, я буквально на днях вже закінчила цей підручник, і більше я сподіваюся, він мені не знадобиться, тому що я по ньому вже написала екзамен. Тут зібрані всі-всі-всі правила Німеччини, тобто як працює політична структура, як працює фінансова структура, як працює структура захисту, там забезпечення, страхування і таке інше. Дуже багато корисної дійсної інформації, яку я повинна знати, щоб тут жити і щоб мати можливостей більше, ніж маю зараз. Дуже багато. Відкрила вам свою улюблену сторінку, де ми вчили політичні партії. Бачите, я розмалювала все в квіточки, поки ми все це читали і проводили. Трішки більше вам продемонструю. Це моя улюблена сторіночка. Ось вам Шольц, наприклад, зацвьол прям. Тут теж квіточка, дуже, бачите, з чорним я розмалювала. Ось ця сторінка прям супер крута. Тривав, якщо не помиляю, 100 годин. До цього я вже закінчила курс рівня B1 німецької. Я вже отримала сертифікат. Бачите, ми вчили тут, які є бундесленди в Німеччині, чим вони відрізняються, які в них герби у кожного, яка назва. От я живу в Гесені, ось тут. В жовтенькому такому. І ми тут писали. У нас головне місто – це Вісбаден, яке відноситься до Гесену. Ми писали, що тут живуть 6,2 мільйони людей, 21 тисяча квадратних кілометрів. Написано, хто в нас – міністр-президент і таке інше, і таке інше. Тобто дуже багато, насправді, в цьому підручнику цікавої інформації, яка знадобиться не тільки людям, які живуть в Німеччині, мені здається, а просто звичайним людям, хто б якось хотів себе розвинути, трішки розширити свій кругозор. Я його придбала, цей підручник, в якомусь першому попавшомусь мені книжковому. До речі, якщо ви теж захочете придбати, його написав Йохім Шоте. Ось тут ім'я та прізвище. Орієнтірунгскурс. Ось так виглядає обкладинка. Позаду написано, що цей курс розрахований на рівень німецької А2, Б1. Якщо чесно, я та й мої одногрупники трішки з цим не згодні, тому що бувають дуже-дуже тут важкі тексти, які ти не можеш до кінця зрозуміти, треба допомога спеціаліста, наприклад, вчителя. Але в цілому більшість інформації зрозуміла. Багато теж про історію Німеччини, про Другу світову, чого тут тільки нема. Майте на увазі, що тут все німецько, якщо ви захочете почитати. От я можу вам трішечки прочитати. Давайте мою улюблену
навіть як зимні підійде, на якийсь шарфик пшикнути, буде смачно пахнути. На літо, можливо, щось треба більш легке брати, хоча мене це не турбує, я все одно користуюсь постійно, дуже економний парфум, тому що одного пшику вгадаю отак, вистачає з головою. Тут, до речі, ще щось написано на ось цьому маленькому прилочку, який тут висить. Я, якщо чесно, маю поганий зір, тому не бачу, можливо, ви побачите, що написано на ньому. Ось такий парфумчик. Коли закінчиться, обов'язково придбаю ще раз. Я ще знайшла дуже цікавий парфум, мені сподобався від Валентино. Він такий в рожевій пляшці, такий як в пупирочку. Сподобався аромат, але він відрізняється, той вже більш такий солодкий, мабуть, але все одно от щось в ньому манить. Цей більш натуральний, все ж таки мені більше подобається, просто ванілька. Всім сподобається, нікого не відштовхне, не знаєте, нема такого, що на смак. Все одно покажу вам її. Це мій телефон. Зараз я тримаю в руках свій старий телефон. Знімаю, тому що я на новий. Цей телефон був зламаний, але його все-таки вдалося трішки врятувати. Він працює зараз, але дуже-дуже сильно тормозить. Ну, мені тормозить, як для людини, яка вже має новий телефон. І зйомка краще на цьому, камера і швидкість відгуку самого телефону. В цілому все працює супер. Але тормозить. Я його не продала, не викинула, бо лагодили, як змогли, полагодили мені, хоча батарея тут сідає тепер дуже швидко після ремонту. Я їм користуюсь, коли відео знімаю, наприклад, от зараз я знімаю для вас відео, і в мене тут в Телеграмі відкрита папка із сценаріями. Ось тут в мене в Телеграмі є підпапочка, яка називається «Робота». І в цій папці папка сценарій вам дуже сильно пересвідчує. Коротше, тут прям капець, як багато повідомлень від мене з прописаними сценаріями для відео. Наприклад, я зараз для вас знімаю, і в мене ось так телефон стоїть отут поблизу. І я читаю, так, мені треба не забути про підручник, про Мікі Маус, про парфум, тепер про телефон. Давайте я трішки зроблю по ньому тапінг. Я обожнюю тапінг по телефонах. Мені супер. Носиться до мого прям повсякденного життя, але я від нього кайфую. Теж придбали в Парижі. Подивіться, це ось такі маленькі ножиці. Здавалося б, чим вони відрізняються від звичайних. Вони нереально круто ріжуть. Це по-перше, вони розрізають будь-що, картон, пластмасу, пластик, ніточки якісь, тканину, просто.
стосується волосся або плутається, або просто в них не хоче вкладатись. Від гребінця дуже зручно з ним працювати, хоч воно в мене зараз заплутане, бачите, але все одно прочісує, тому що зубчики, вони не так близько один до одного знаходяться. Розчіску це я придбала, точніше гребінець я придбала в магазині DM. Я думаю, що в Україні таку теж можна знайти спокійно в якійсь Єві, там, наприклад, саме з такими широкими супчиками. Це супер комфортно і супер зручно. Ось така. Я вже робила колись розчісу. У мене 3 рази цією розчісочкою. Ось так. Кайфова така для крупного плану в кадрі. І кайфова, що вкладати волосся. Мені подобається, не електризується, не плутається. Прям супер результат. Шумотав. Він всі шуми прибирав.
ще працюють.